А наступний матеріал із Запоріжжя, який особисто мене, він дуже розчулив. Там про порятунок наших військових, порятунок за допомогою дрона. Аеророзвідники побачили побратимів на віддалених від безпечних позицій ділянках. Одному з них передали воду і попросили йти за БПЛА. Так він опинився на безпечних позиціях. Інший військовий був поранений, йому безпілотником передали ліки та воду. В кінці відео було написано «вдома», тож сподіваємося, що і цього героя вдалося врятувати. А як це було, пропоную подивитися. Thank you.